Усім привіт, з вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде звіт по проєкту «Моє косметичне бінго 2024». У мене не було звіта за серпень і за вересень, це буде такий якби один за два місяці. Так, це така табличка, така гра косметична, де треба виконувати певні завдання. Завдання я собі придумувала сама, орієнтувалася я на минулий рік і на те, що в мене закінчилось минулого року, але тут не лише про закінчення, тут і про те, що ти хочеш щось спробувати. От, і давайте подивимося результати. Значить, ці пункти в мене, які галочками, вже виконані. Закінчити три рефіли тіней? Ні, поки що лише один і навіть не наблизилась до цього пункту. Закінчити три олівці для губ? Один я закінчила, над двома ще працюю, не знаю, до кінця року буде, не буде, побачимо. Дійти до дна в п'яти рефілах тіней, поки що в жодному я не дійшла. Закінчити три пудрових засоби для обличчя. Отут у мене є результат, тут у мене такий пакетик я принесла із собою. У мене було вже закінчено два продукти. Це хайлайтер і пудра від Givenchy. Ось такі мої баночки порожні. І в вересні в мене закінчилося ще дві пудри. Це Paese матова пудра розсипчата і Physicians Formula сяюча пудра. Ну, пудрові продукти, пудри саме. Тому у мене тут буде плюс 2. Я собі пишу, наприклад, щоб, якщо я буду наступного року робити такий проєкт, щоб приблизно розписувати собі завдання. І тут я собі ставлю галочку. Так, і ну, така, да, буде дуже добре, якщо ми зберемо горизонталь, вертикаль чи діагональ. Тобто тут ось два пункти ще ні, а ось тут, можливо, можна зібрати. Так? Ну, ось таким чином. Ці пункти в мене виконані. Закінчити два олівці для очей. Дуже хотіла закінчити олівець від Maybelline. Там же він коротюсенький, але ще не в цьому місяці. Так. Дійти до дна в пудровому засобі. Я отут навіть і не дивлюсь, бо в мене якісь розсипчаті в основному. А з тих, що по типу рум'ян, то там ні. Вивести три палетки з колекції поки що ні. Закінчити три тональних засоби. Ось один я закінчила. Нарешті за весь рік, це лише у вересні, за 9 місяців не закінчувалися в мене тональні засоби. Один був у мене новий від Maybelline, я в цьому році купила, а два з попереднього року. Це ось такий BB-крім від Purito. І я собі перший відмічаю. Три навряд чи буде, дівчатка, в цьому році, скоріш всього, хоч би два було. Так, використати 12 нових засобів українських виробників. У мене тут уже було 15, да? Тобто я собі просто хочу порахувати, бо окрім цих 12, що ще зверху буде. Закінчилась у мене пінка від Holy Skin з гіалуроновою кислотою. Це буде перший продукт, тобто 16-й. Закінчилась ось така пінка для ванни. Я її тільки в цьому році спробувала, хоча давно про неї чула, ніяк не доходили руки. Це ще плюс один. І ось така мініатюрка, але все-таки 100 мл від Mermaid гель для душу з кавунчиком. Тобто ще плюс 3. Виходить 18 уже, да, засобів. Ось. Ну, я для себе про всяк випадок записую це. І закінчити три пробнички ароматів. Так, у мене був якийсь один від Avon закінчений. Це Love You. Ну, я точно не пам'ятаю, в якому порядку, але ось три є. Дарувала мені ці всі пробнички Ірочка. От, і завдяки ній цей пункт у мене виконаний. Один у мене закінчився у серпні, а другий у вересні. Ось плюс два. І тут я також виконала цей пункт. Так, ці чотири пункти. Хто не слідкував за моїм проєктом, я їх пізніше придумала, бо коли я випускала відео, в мене було лише 12. Але я
Щось сама придумала, щось подивилась дівчат, бо ще є два канали. Дівчатка ведуть також цей проєкт, підтримали мене, підхопили. Це канал Beauty Френія і канал Валентина Sunshine Beauty. Якщо я неправильно, то я підпишу тут, як називається. І є хештег такий моє косметичне бінго 2024. Воно буде в назві відео. За ним можна перейти, подивитися інші частини. Так, ну ось так виглядає картина через 9 місяців з початку проєкту. І 3 місяці залишається. Я думаю, що тут реально буде зробити ось цю сторону. Ось так. І я собі навіть записувала такий віш-ліст, щоб я хотіла за те, що я зберу діагональ чи що там. Якийсь подаруночок, якийсь як заохочення. Але навіть я не пам'ятаю, чи я записувала, чи це я в іншому блокноті записувала. Я там собі хотіла пензлі, хотіла набор обновити свої пензлі, але подивилася, що в мене, в принципі, мої пензлі ще непогані, і я ще з дому понавозила дещо. То в мене більш ніж достатньо, навіть коли там миєш їх, то вистачає всього. От, друге, що я хотіла, це рум'яна рідкі або стікові. От, ну, я не дочекалася, поки в мене збереться бінго, і замовила собі від ламелі. До речі, користуюсь, тепер вони мені дуже подобаються, то якби це бажання вже. Так, і ще я хотіла собі якихось більше кольорових олівців. Але більш таких спокійних, класичних, типу смарагдового, якогось такого темного фіолетового, синього, ось такого класичного. Але також якось в мене і два олівці з'явилось нових. Я бачу, що я не так часто користуюсь коричневим та чорним, як завжди. Тому якось цей пункт також відпав. От, але в мене з'явилося нове бажання, це палетка хайлайтерів від Dior. Face Glow Palette, здається, називається Dior Backstage. Ось саме в першому відтіночку. Бо я побачила, що їх наносять не лише як хайлайтери. Раніше я не розуміла цю палетку, бо мені здавалося, навіщо стільки хайлайтерів, що й там такі темні, рожеві. От, що їх використовують як бронзер, як рум'яна, що вона така прямо універсальна. Ну, не знаю, поки що мені хочеться, але я думаю, що якийсь час прийде і перехочеться. Так, як це часто буває. Якщо не перехочеться, то, можливо, можна пошукати. На таких офіційних магазинах саме першого відтінку немає. Є другий, там, третій, четвертий. Але вони вже більше дійсно якісь хайлайтери, і її так універсально не покористуєшся. От. Ну, поки що це все, такі ще якісь є, але мимольотні, скажімо так, хотілки, а це таке, що я вже пару тижнів не покидає мене ця думка, не залишає. Треба подивитися все-таки більше оглядів і чи дійсно ці хайлайтери можна використовувати як рум'яна і як бронзер. Так. От такі невеличкі результати, але дещо є, дещо виходить, підходить до закінчення. Буду дивитися. І якщо буде, що вам показати, то звіт буде через місяць. Якщо ні, то буде через 2. От, на цьому все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Па-па.